Мова моя. Галина Кирпа. Мова моя, мов дівчина у віночку, йде полем, йде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясень день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя, була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.